Мене звати Володимир, я з міста Харків. І ви самі сюди приїхали? Так, ну, з дружиною, з дітьом, ну, їх вже відправив далі. Зараз от. А давно ви вже виїхали з Харкова? Ой, ми з Харкова виїхали, ну, ми 7 днів сиділи в підвалах, пряталися від обстрілів. І от на восьмі сутки вже психологічно вирішили, що треба виїжджати, тому що... Як ви знайшли це місце в Тернополі? Ой, знайшли, ну, ми їздили по... Ну, по многих містах, і в нас знайомі, ну, мої друзі, вони раніше приїхали в Тернопіль, і їм волонтери допомогли знайти це місто, і, ну, і потім вже в телефонному зв'язку ми. Це є парафіальний будинок, в якому знаходиться 30 біженців. З моменту початку війни Росії проти України наша парафія, так як і багато інших парафій римокатолицьких по всій Україні, долучилася до допомоги біженцям і тимчасово переміщеним особам. Передусім стараємося допомагати сім'ям, які з маленькими дітками. Тут в нас на плебані ми облаштували притулок для близько 30 осіб. Переважно це особи в нас проживають з Харкова, Запоріжжя, Чернігова, Києва. По-різному, дехто приїжджає тільки переночувати і далі відправляється в подорож, далі на захід. Деякі сім'ї в нас вже живуть 2 тижні. Люди потребують різної допомоги, передусім потребують безпечного місця, слова підтримки. Теж потребують Божого слова, стараємося не лише гуманітарно їм допомагати, але теж проголошувати в цей нелегкий час їм радісну новину, давати надію, підтримувати. Робимо все, що в наших силах, щоб ті, хто тут у нас перебувають, почували себе як вдома. Це нелегко, звичайно, але поки що видається нам, що якоюсь мірою нам це вдається, тому що люди вдячні, радісні, говорять, що почувають себе безпечно. На біженців. На дворі стоїть. Так, то є кошули, там плебання, де мішкає чи хочеться. А, але то. Тут є плебання, де мішка п'єнтня. 30 хочеться.